Замість тьмяних та енергозатратних – яскраві та економні. У Кропивницькому модернізують систему вуличного освітлення. Старі ліхтарі демонтують, а замість них встановлюють нові та сучасні. Реалізують проєкт в рамках міської програми з енергоефективності. З її допомогою щороку в місті з'являється по 1500 додаткових світлоточок. Сьогодні їх налічується більше 12 тисяч. Як облаштовують ліхтарі, бачив Володимир Іванченко. Зранку на провулок Мирний прибув підйомник. Електромонтери здіймаються вгору та заходяться міняти старі ліхтарі на нові. Встановлено 800 метрів повітряної лінії, 25 опор для повітряної лінії, ліхтарі вуличного освітлення. Це вулиця повністю виконана. Місцеві розповідають, більша частина вуличних ламп давно вийшла з ладу. Вночі провулок тонув у суцільній пітьмі. Люди в темряві спотикалися, а без підсвітки на телефоні, пригадують, важко було ступити і кроку. Темно було, дуже темно. На цьому переулку було дуже темно. Ями, воно йде, шивка, люжу, тільки хлюб. Але це добре, що буде світло. Не страшно буде. Загалом забезпечать якісним освітленням 55 домоволодінь, розповідає підрядник. Монтажні роботи бригада виконує за міський кошт. Кошторис проєкту склав 330 тисяч гривень. За словами підрядника, нові ліхтарі на замовлення виготовили на одному з міських заводів. Устаткування має 5 років гарантії. На відміну від старих ламп, електроенергії споживають у 7 разів менше. Використовуються тут, на даному об'єкті, 20-ваттні світильники. Тобто у них потребляема мощність 20 Вт. Якщо брати, наприклад, люмінесцентні якісь, або вдруг, які були раніше встановлені, вони потребляли 150 Вт. То, відповідно, тут вже у нас, видимо, така економія. За словами електромонтерів, нові ліхтарі введуть в експлуатацію вже протягом 2-3 днів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».